Вакцинація в Україні – початок. Перші щеплення лікарям ковідних медзакладів. Боєприпаси заборонені всіма конвенціями. На Донбасі від вибуху російської міни загинув мирний житель. Пожежа в будинку опіки у Харкові. Уже відомі причини та обсяг компенсацій. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Від початку доби на Донбасі збройні формування Росії поновили обстріли позицій об'єднаних сил. Вночі снайпер атакував укріплення армійців біля Пісків. Одного українського військового поранено. А напередодні поблизу Зайцевого внаслідок ворожого обстрілу з мінометів один боєць загинув, ще один травмований. Загалом за минулу добу російські найманці 20 разів порушили режим тиші. Нашим бійцям довелося відкривати вогонь у відповідь. Про черговий зрив домовленостей штаб ООС повідомив ОБСЄ. Проросійські бойовики обстрілювали не лише позиції Збройних сил. Надвечір окупанти з мінометів вдарили по Золотому 4 і замінували його околиці протипіхотними боєприпасами. Одна з мін розірвалася на подвір'ї місцевого жителя, його пронизало осколками. Медики намагалися врятувати чоловіка, але поранення виявилися надто тяжкими. Докладніше Ігор Ливанок. Це міна ПОМ-2. Закинули її сюди з РПГ в частний сектор, гражданським. Залетіла, встановилась во двор і був підрив. Дідусь вчора підривався. Таку ганебну тактику і заборонену усіма конвенціями зброю окупанти використовують попри перемир'я. Скидають російські протипіхотні міни ПОМ-2. Вона в чотири сторони вистрілює на 5 метрів павутиння, і коли солдат йде, зачіпає, тоді стається підрив. Часто такі смертоносні сюрпризи окупанти вистрілюють з гранатометів та кидають з безпілотників, не зважаючи на те, що підірватися на них можуть і мирні мешканці. Зрештою, саме так і сталося. Кілька десятків мін російські найманці закинули в житловий сектор селища Золоте 4. На одній із них підірвався місцевий мешканець. Я в хаті був, взрив з жіною. Тут жіна прибігає його, Вітю ранило. Ну, ми побіжали з жіною, вона то перев'язала там його. Ми перетягнули руку йому тут одразу. Жутом. В хату затягнули його. От вона отак пружини. Шнурки ті. Да, і вона відстрілює міни. Вона відстрілює проволоку. Ну, проволоку. А от да. Якраз проволока висить. От вона. Пораненого пенсіонера армійці евакуювали до найближчої лікарні. Та, на жаль, чоловік від отриманих поранень помер. Йому було 73 роки. Евакуація була здійснена на протязі 10 хвилин, включно з наданням першої медичної допомоги. Протипіхотні міни та розтяжки російського виробництва. Ними ворог рясно засіває українську землю. В разі виявлення таких предметів їх знешкоджують тільки шляхом підриву. З Луганської області Ігор Ливанок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Посилення тотального міжнародного тиску на Російську Федерацію як агресора. Так міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба охарактеризував перебіг дебатів щодо окупованих українських територій, які відбулися в рамках Генасамблеї ООН. Попри зусилля України, Росія і далі блокує роботу тристоронньої контактної групи. А російські найманці на Донбасі застосовують заборонену зброю. Таке заявив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, який доповідав на цій зустрічі. Він закликав країни-члени ООН приєднатися до Кримської платформи. Це ще один міжнародний майданчик, створений для обговорення деокупації півострова. Мовляв, попри намагання Кремля, питання Криму ніколи не буде закрито. Під час дебатів країни-члени Генасамблеї висловили свою підтримку Україні в конфлікті з Росією, наголошуючи на відповідальності Москви за агресію, репресії та погіршення гуманітарної ситуації на окупованих територіях. Росію підтримали лише Сирія та Венесуела. Кібератака на органи державної влади України. Про це повідомили в Національному координаційному центрі кібербезпеки при РНБО. Там не відкидають, що напад скоїли російські хакери. На це вказує характер втручання. Зламники намагалися поширити шкідливі документи через систему електронної взаємодії органів виконавчої влади, заявили в РНБО. Схожі кібернапади – вірус NotPetya 2017 року і SolarGate – кібератака, яку зараз розслідують у США. До слова, на останніх слуханнях у розвідувальному комітеті Сенату директор Microsoft Бред Сміт заявив про наявність вагомих доказів причетності російської розвідки до цього кібернападу.
Сьогодні в Україні стартувала вакцинація від ковіду. Щеплення почали робити медикам, які працюють із хворими на коронавірус. Першими дози сироватки отримали черкаські лікарі. Процес відбувався жваво та без ускладнень, запевняє наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Черкаській обласній лікарні не бувалий ажіотаж. Заклад одним з перших в Україні отримав вакцину від ковіду. Препарат привезли по обіді і в медзакладі відразу взялися до справи. Першим щеплення отримав реаніматолог Євген Горенко. Каже, дуже хвилювався. Чудово, все добре. Поки Євген ділиться враженнями з журналістами, у маніпуляційній кипить робота. Мобільна бригада, яка проводить щеплення, одного за одним запрошує медиків на вакцинацію. Перша сотня медиків, які отримають щеплення, це переважно ті, хто безпосередньо працює в ковідних відділеннях. Ще за кілька тижнів до початку вакцинації у лікарні склали список з 250 претендентів. Процедура абсолютно добровільна, і майже ніхто з медиків від неї не відмовився. Звичайно, що були і непогоджені. А чому непогоджені? Ось сьогодні людина вчора себе записала, сьогодні в неї температура 37,5. Так? Є така людина, яка себе сьогодні записала, маму з інфарктом її положили в лікарню. Третя впала, ногу поламала. Звичайно, що таких людей не буде. Окрім письмової згоди, в кабінеті очікування у пацієнтів обов'язково міряють температуру, перевіряють стан здоров'я. За годину до щеплення медсестра Валентина Зіненко ще надавала допомогу в ковідному відділенні. Тепер сама під пильним наглядом колег. Я ж у ковідній бригаді, як я можу не погодитися? Це ж для мене, це для мого здоров'я. Перед уколом хвилюються всі без винятку. Щоб хоч якось розрядити атмосферу, лікарка мобільної бригади намагається навіть жартувати. Не було ніякої алергічної реакції, у вас немає температури, вам вже є 18 і ви не вагітна. Уже, слава Богу. Оце мене теж цікавить. Слава Богу, 57 і я не вагітна. Боже, я вас вітаю. Та тремтять руки від хвилювання не тільки у вакцинованих, а й в самих працівників мобільної бригади, до складу якої входить лікар, дві медичні сестри, допоміжна сестра та водій. Поки що на всю область це єдина підготовлена бригада. Ще п'ять проходять навчання. Всякий новий процес важкий, відповідальний. Переживаємо, готувалися, вчилися, не спали. Надіємося, що все буде добре. Побічних ефектів під час застосування сироватки поки що не виявлено, тож медики закликають не панікувати. Загалом Черкащина отримала 16200 доз препарату. Щодня планують вакцинувати щонайменше сотню пацієнтів. Ми починаємо з однієї мобільної бригади, яка працює сьогодні, і далі продовжуємо нарощувати. Завтра, 25 лютого, вже розпочнеться навчання медиків-тренерів для Черкаської області. І поступово будуть додаватися мобільні бригади і пункти щеплень. Аби щеплення дало позитивний ефект, через 28 днів вакциновані сьогодні лікарі та медсестри отримують другу дозу препарату. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Препаратами для першого і другого етапів вакцинації Україна забезпечена. За графіком МОЗу, кожна нова партія препаратів прибуватиме що 10 днів. Про це сьогодні нагадав міністр охорони здоров'я. Крім того, за словами Максима Степанова, Україна долучиться до випробувань нової вакцини у формі спрею. Розробка індійського виробництва, перший етап тестувань уже розпочали. Подальші дослідження пропонують провести в Україні, а завершити їх планують восени. Якщо дійсно ми будемо проводити частину клінічних випробувань третьої стадії в Україні, то це дає нам пріоритетний доступ до цієї вакцини в разі відповідного доведення ефективності. І від сьогодні в Україні нове карантинне зонування. До червоної потрапили Івано-Франківська і Чернівецька області, де епідемічна ситуація найскладніша. Там закривають заклади громадського харчування, обмежать рух міжміського транспорту. Від п'ятниці на Франківщині заборонять брати і висаджувати пасажирів під час залізничних, авіаційних та автомобільних перевезень. У помаранчевій зоні опинилися 7 регіонів – Вінниччина, Житомирщина, Донеччина, Закарпаття, Запоріжжя, Луганщина і Тернопільщина. Київ та решта областей потрапили до жовтої зони. Згідно з оновленими даними, за минулу добу в Україні 5850 нових інфікувань. Ушпиталили понад 3 тисячі хворих, 152 людини померли. Найбільше заражень зафіксовано на Вінниччині, Прикарпатті і Закарпатті. Від початку пандемії на коронавірус перехворіли 1 317 000 українців.
Ще рік із масками. У Всесвітній організації охорони здоров'я прогнозують завершення пандемії на початок наступного року. Як заявив очільник Європейського бюро ВООЗ Ганс Клюге, найгірший сценарій уже позаду. Ситуація з поширенням коронавірусу стане більш контрольованою. Зараз у світі набирає обертів британський штам інфекції, значно заражніший за попередній варіант. Його виявили в понад сотні країн, і в багатьох з них ця мутація стала домінантною. Поділитися вакцинами з біднішими країнами закликають світових лідерів, зірки шоу-бізнесу, керівництво ВООЗ та європейські посадовці. Адже за статистикою, половина доз препаратів проти коронавірусу у світі використані лише у двох країнах. Більше розкаже Олена Абрамович. Вакцинація не може бути привілеєм для багатих. Її потрібно зробити доступною для всіх. Флешмоб з таким закликом запропонувала організувати американська співачка Білі Айліш. Нам потрібно закликати глав держав, корпорацій та меценатів взяти на себе зобов'язання, щоб світ міг огуптатися від руйнівних наслідків пандемії. Що швидше ми візьмемося за це разом, то швидше ми зможемо повернутися до життя і почути живу музику. На батьківщині Білі Айліш у США наразі використано найбільше вакцин порівняно з іншими державами – 65 мільйонів доз. Ще 40 мільйонів щеплень зробили в Китаї. Наразі у всьому світі введено 210 мільйонів доз вакцин, але половина з них припадає лише на дві країни. А 80% загалом використано в 10 державах. Понад 200 країн і територій ще не починали імунізації. Поділитися з біднішими країнами вже зараз хоча б 5% вакцин минулого тижня закликав французький президент Еммануель Макрон. На його думку, насамперед це могли б зробити Сполучені Штати. Та Джо Байден іншої думки. Доки не вакцинують американців, роздавати препарати нікому не будуть, заявив він. Підтримала заклик Макрона й очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вакцини повинні дістатися до всіх куточків планети якомога швидше. Та, власне, до Єврокомісії в багатьох європейських лідерів і найбільше питань, бо препарати навіть до ЄС не надто швидко доправляють. Так у ЗМІ поширили чутку, нібито оксфордська компанія AstraZeneca знову не виконує плану. У першому кварталі було на 60% доз менше, у другому можуть затримати половину. У відповідь низка країн вимагає негайно розширити потужності виробництва вакцин у ЄС. Нам слід знайти способи надати необхідну підтримку виробникам сироваток, зосередженим у Європі. Якщо вони зіткнуться з непередбаченими перешкодами в процесі виробництва, потрібно адаптувати наявні виробничі потужності та створити нові. В AstraZeneca взялися всіх заспокоювати. Мовляв, щоб виконати план, завезуть вакцини із заводів поза меж ЄС. Що робити і як ділитися сироваткою з іншими, коли й самим не вистачає, лідери Євросоюзу мають обговорити під час онлайн-ради в четвер. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Відвідини театру чи ресторану лише за паспортом вакцинації. У Великій Британії вивчають можливість запровадження коронавірусних сертифікатів. Що це за документ та які аргументи проти такої ідеї, розповість Світлана Чернецька. Наразі це єдиний папірець, який свідчить про щеплення від коронавірусу. Документом його назвати складно. Тут лише записують виробника вакцини та дату імунізації. А в уряді вивчають можливість ведення офіційного паспорту вакцинації. І хоча це лише ідея, науковці вже взялися розробляти його прототип. Завдання моєї команди – розробити сертифікат, який матиме лише два поля даних. Перше – чи вакцинована ця людина, і друге – її зовнішній вигляд. Не потрібно ані імені, ані адреси, ані віку. Я розумію, що це не просте етичне та політичне питання. Наша місія – втілити цей задум у життя. Насправді, ідею таких паспортів у британському уряді вже неодноразово відкидали. Мовляв, це надто делікатне питання. Ми не можемо дискримінувати людей, які мають причини не вакцинуватися, адже це можуть бути медичні противопоказання, а деякі люди можуть просто відмовитися від щеплення. Хоча я вважаю, що це помилка. Імунізуватися повинен кожен. Нам потрібно належно дослідити питання паспортів вакцинації. З іншого боку, британцям навряд чи вдасться уникнути запровадження сертифікатів щеплень, адже не виключено, що їх вимагатимуть при посадці на літак чи на кордоні інших країн. Зокрема, Греція вже веде перемовини з урядом Британії щодо паспортів вакцинації для подорожувальників. А круїзна компанія Saga Cruise теж не пускатиме на борт відпочивальників без посвідчення про дві дози щеплень.
Навіть зараз подорожувальникам необхідно мати сертифікат вакцинації для відвідин певних країн, зокрема щодо щеплення проти жовтої лихоманки. Це правильно, що такий документ потрібен буде і для ковіду. Ми працюємо над тим, щоб кожен британець зміг отримати сертифікат своїх щеплень перед вильотом до інших країн. Наразі невідомо, коли уряд ухвалить рішення щодо паспортів вакцинації. Якщо це все ж таки станеться, то щеплення проти коронавірусу дасть змогу людям вільно відвідувати театри, ресторани та концерти. Уже майже 18 мільйонів британців отримали першу дозу вакцини, а до кінця червня планують імунізувати усе доросле населення країни. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Тест на ковід за допомогою смартфона. Французькі науковці розробили датчик, який виявляє коронавірус, а результат виводить на мобільний. Користувач має сам зробити мазок у носі і покласти смужку на пристрій. Він містить білки, які реагують на так звані шпичаки коронавірусу. Сенсор під'єднується до телефона і за 10 хвилин результат на екрані. У 90% випадків він збігається з даними ПЛР-тестів. Такий тест можна буде використовувати не лише для виявлення ковіду. Його можна пристосувати до будь-якого біоматеріалу. Для цього ми повинні лише змінити білок-рецептор на датчику. Вакханалія насильства, яка не має нічого спільного із цінностями Революції Гідності. Так, вчорашні події на Банковій назвав заступник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Він засудив невиправдану жорстокість з боку протестувальників щодо поліцейських і нацгвардійців, які чергували під офісом президента. «Ми підтримуємо мирні протести, але категорично проти провокацій», – зазначив Геращенко. За даними МВС, у нічних сутичках в середмісті Києва постраждали майже 30 правоохоронців. Порушення правил протипожежної безпеки – офіційна причина трагедії в будинку для літніх людей у Харкові. Наймовірніше, перенавантаження в мережі спричинив несправний електрообігрівач. Про це повідомив міністр розвитку громад і території Олексій Чернішов. Він розповів, що на згарищі знайшли пошкоджені електричні кабелі. За словами міністра, щодо порушень вимог безпеки в закладі, люди зверталися неодноразово. У справі затримано 4 осіб. Нагадаю, місяць тому під час пожежі загинули 15 людей, ще 7 постраждали. Сім'ям жертв та потерпілим виплатять компенсації з міського бюджету. Загалом буде виділено по 10 тисяч гривень на кожну сім'ю загиблих та кожні постраждалі особі, які подали відповідні заяви. На організацію поховання, що здійснюється за рахунок коштів бюджету міста, виділено 172 тисячі гривень. Наразі отримано дозволи від органів досудового розслідування на поховання 14 загиблих. У Дніпрі правоохоронці розшукують жертв шахрайок. Дві жінки днями ошукали пенсіонерку, забравши в неї всі заощадження. Начебто для перевірки лічильників вони потрапили до квартири літньої жінки, запропонували обміняти гроші нібито старого зразка на нові банкноти. Довірлива пенсіонерка погодилася і віддала в руки шахрайкам понад 2000 доларів. Натомість отримала конверт із простими папірцями. Зловмисниць затримали, їм загрожує до 3 років позбавлення волі. Старенька віддала свої всі заощадження, саме 2200 доларів США та 9200 гривень. Після скоєння злочину вище вказані жінки намагалися втекти, але були затримані працівниками кримінальної поліції. Забрати і добудувати. «Укравтодор» запропонував столичній владі віддати на баланс держкомпанії Подільсько-Воскресенський міст. У такий спосіб хочуть пришвидшити введення шляхопроводу в експлуатацію. Завершити будівництво обіцяють за 1,5 року. В агентстві автомобільних доріг вважають, що міст істотно розвантажить головні транспортні артерії столиці. Таку пропозицію «Автодору» у столичній владі поки що не коментують. Якщо є бажання міста добудувати міст швидко, не окремі якісь розв'язки, там не окремі якісь з'їзди там колись в цьому році, да, а ми готові за 1,5 роки добудувати весь цей міст на 2 берегах повністю, з усіма з'їздами, заїздами, і здати цей об'єкт в експлуатацію. Це переведення з муніципальної власності, з комунальної власності до державної. Це робиться далі рішенням Кабміну, якщо є готовність місцевої влади. Іран навмисно приховує обставини авіатрощі українського літака, заявила спеціальна доповідачка ООН Аньєс Каламар. За її словами, ще в грудні вона надіслала до Тегерана листа із запитаннями на 45 сторінках і досі не отримала жодної відповіді.
Зокрема, чому були зміщені позиції радіолокаційної станції військових, що призвело до трагедії, чому перед атакою не перевірили розміри і льотні характеристики цілі, немає пояснень. Нагадаю, лайнер українських авіаліній МАУ збили торік у січні над Тегераном, одразу після злету. В Ірані це назвали помилкою військових. Тоді загинуло 176 людей. Окрім українців, це громадяни Канади та Ірану. Білий Дім відповість новими санкціями на спробу поновити спорудження Північного потоку-2. Про це заявив речник Держдепу США Нед Прайс. Він наголосив, що проєкт РФ – погана угода для Європи, яка загрожує енергетичній безпеці континенту. Нагадаю, раніше США оголосили про запровадження обмежень проти російського судна «Фортуна», яке на початку року намагалося продовжити будівництво Північного потоку-2. А зо два десятки європейських компаній припинили участь у проєкті через загрозу санкцій США. Грузинська опозиція продовжить протести попри репресії влади. Лідери опозиційних партій заявили, що відтепер масові виступи стануть постійними. Зокрема, вже цієї п'ятниці відбудеться великий марш. Основна вимога – звільнити політв'язнів. Нагадаю, напередодні спецпризначенці увірвалися до штабу партії «Єдиний національний рух», затримали її лідера Ніканора Амеліо та понад 20 його соратників. Мелії закидають організацію масових заворушень під час торішнього візиту до Тбілісі депутата Держдуми РФ Сергія Гаврилова. Сам Мелія звинувачення називає політично вмотивованими. Штурм офісу та арешт опозиціонерів уже засудили в США та ЄС. Крижаний рекорд. Чеський спортсмен Давид Венцел проплив 81 метр під кригою. Чоловік без гідрокостюма пірнув ополонку на озері і за півтори хвилини випірнув з іншої. Температура води становила 3 градуси за Цельсієм, товщина криги – 30 сантиметрів. Досягнення Венцла внесуть до Книги рекордів Гіннеса. Попередній найдовший крижаний ривок належить плавцеві з Данії. 4 роки тому в Гренландії він на одному диханні проплив під кригою 76 метрів. За гарні оцінки – пільговий проїзд. У Херсоні водій автобуса безоплатно возить відмінників. Місцевим так сподобався цей спосіб заохочення школярів до науки, що вони розмістили допис про чоловіка в соцмережі. З водієм поспілкувалася Марина Михайловська. Після уроків Руслан радісно прямує додому. Сьогодні є чим похвалитися. У мене сьогодні було 10 по українській мові, 10 по математиці і географії 11. А ще високі оцінки дозволять хлопцеві безоплатно скористатися громадським транспортом. Я би хотів за те, щоб кожен раз, кожну поїздку в мене виходило дешевше за добрі оцінки. За 6 гривень кожен раз туди-сюди не дуже. Показую щоденник з відмінними балами. 10, 11, 12 і гроші за проїзд із тебе не беруть. Таку традицію запровадив водій херсонської маршрутки Сергій. Тепер від охочих проїхатися з ним відбою немає. Математика. Отлично. Умієш добре считати. Молодець. Це не одноразова акція, а багаторічна традиція, пояснює Сергій. Дітей хвалить голосно, щоб усі в салоні почули. Малече таке любить і після цього ще більше старається. Ті дітки, які гарно вчаться, я вважаю, що вони і так будуть гарно вчитись. А дітки, які там мали середній бал, для них це мотивація ще краще вчитись. Це такий навіть азарт між ними, розумієте? А я сьогодні їхав безкоштовно. 10-15 чоловік, якщо провезеш за весь день, це ж мелочі. Зато успіваємость повишається, всі довольні. Свої правила в маршрутці Сергій не вважає чимось особливим і про втрачений заробіток не шкодує. Натомість пасажири не натішаться. Чоловік свою роботу любить, завжди в доброму гуморі, а тому в салоні панує тільки позитивна атмосфера. Марина Михайловська, Олексій Уменський, новини телеканал «Інтер», Херсон. Маленька горила з'явилася на світ у берлінському зоопарку вперше за 16 років. Стат маляти ще не визначили, тож з іменем не квапляться. У новоспеченої матусі 24-річної самки Бібі це перше дитинча. Відвідувачі мавпеня поки що не побачити не зможуть, зоопарки закрили на карантин. Та навіть працівники звіринцю і ветеринари до горил не наближаються, бояться заразити їх коронавірусом. Випадки інфікування левів і приматів від людини раніше фіксували в США та Іспанії. То
«Том і Джері» повертаються вже цієї п'ятниці. У світовий прокат виходить повнометражний фільм за їхньої участі. Цього разу кумедні баталії запеклих ворогів розгортаються у нью-йоркському готелі напередодні розкішного весілля. Мультперсонажі можуть не лише зірвати свято, а й наробити лиха реальним героям картини. «Том і Джері» на екранах і в серцях глядачів уже 80 років. За всю історію мультсеріал здобув 7 статуеток «Оскара». І на цьому ми завершуємо. Як розвиватимуться події з середи, дивіться в ефірі о 20:00. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам вечора.